23 мільйони гривень витратить Одеська облрада на нову ПЛР-лабораторію, яка буде розміщена на території обласного шкірно-венерологічного диспансеру на вулиці Академіка Воробйова. Тендер щодо вибору підрядника вже оголошено. Аукціон відбудеться 22 червня. Обов'язкова умова для переможця – завершення будівництва до кінця поточного року. Як зазначають спеціалісти, нова лабораторія обслуговуватиме медичні заклади, розташовані у районах області за межами Одеси. ПЛР-лабораторії дозволяють швидко діагностувати COVID-19 та інші інфекційні захворювання. Нагадаю, на початку весни схожа муніципальна медустанова запрацювала в міській інфекційній лікарні на Пастера.